Чергова спроба виселити обласні профспілки з будинку на площі Народній закінчилася фіаско. Виконавці довго вимагали пустити їх у будівлю, однак марно. Але ви розумієте, що рішення суду, воно є чинним, його, безумовно. Ну, його мусить виконувати. З літа вона триває. Ми лише чуємо, що вже, ні, ну, поки от ми тут заходи вже примусового виконання, от із літа. Ми лише чуємо, що от через місяць це питання має вирішитися. Через місяць має вирішитися. Я не можу керувати кабінетом міністрів. Представники профспілки кажуть, захоплення приміщення рейдерське, тож не планують відступати. З самого ранку кілька десятків працівників обласної ради профспілок вишикувалися на вході у будинок. Хочу заявити, ніхто нікому нічого не пропонував. Ми зібралися сьогодні в черговий раз для того, щоб сказати ні отому страшному правовому свавіллю судових органів, які і тому тиску шаленому, який чиниться на профспілки Закарпаття. Варто додати, вже не перший рік триває судова тяганина у боротьбі за будинок на площі Народній. Приміщення передали у користування адміністративного суду, а виселяють виконавці профспілки вже вчетверте. У мене в руках от є зараз лист від Фонду державного майна, де відбулася робоча група з участю Кабінету міністрів, де були представлені 4 міністерства. І сьогодні ми маємо вже чіткий посил від Кабінету міністрів про те, що ми будинок свій збережемо. Володимир Флинько каже, ще не всі суди закінчились, тому будівлю не віддадуть. Запевняють, стоятимуть, допоки не досягнуть справедливості.